Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Одного разу пішов Ісус у сторони Тиру і Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідалися, хто про це, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом Сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: «Дай спершу, щоб діти наїлися. Не личить, бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж озвалася і каже йому: «Так, Господи, але щенята їдять під столом кришки по дітях». І сказав їй: «За це слово іди, біс вийшов з твоєї дочки». Вернулася вона до свого дому і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов. Цікавим є зустріч Ісуса разом із людьми, які є в потребі. Як жінка кровотечива, неначе весь цей шлях своєї віри, своїх сумнівів, своїх переконань відбула в собі всередині. Так ця жінка, про яку чуємо сьогодні, Сирофінікійка, яка не для себе, але для своєї дочки просить зцілення, приходить і, можемо сказати, веде цей відкритий діалог з Ісусом, діалог матері в потребі разом з Господом. І цікава є також відповідь. Знаємо, що Бог ніколи не каже «ні». Бог завжди слухає, вислуховує наших молитв. І завжди відповідає або на них «так, одразу», «так, хочу», як ми будемо чути в іншому, в іншій євангельській розповіді про зцілення, або так, як в цьому євангельському уривку, «ще не зараз», «так, але ще не зараз». Ісус тому каже, перше, Він прийшов проголошувати Євангеліє і збирати вибраний народ, поки не побачив, що вибраний народ не приймає Його слова. Тому починає збирати інший люд Божий з усіх кутків світу. І між цим людом Божим також є і ми. І ще є третя відповідь, яку Бог дає. «Маю для тебе щось краще, маю для тебе інший план, інший задум на твоє життя». В сьогоднішньому Євангелії ми разом з Ісусом, разом з учнями є в сьогоднішньому Ливані, біля міста Тиру і Сидону. Ці євангельські міста є також до сьогодні свідками і розповідають нам про це чудо. Ісус, який готовий і вислуховує кожного, тому що його серце є чисте. Його серце є те, котре єднає кожну людину із Богом, пригадуючи її гідність, пригадуючи її покликання. Господи Ісусе, у прикладі цієї матері, і ми також просимо Тебе, будь зціленням для тих, хто тепер перебуває у нужді, у потребі. Будь зціленням для тих, хто втратив надію. Будь зціленням для тих, хто не має волі повстати з гріха. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.